На 9-му каналі «Час новин». У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. Сьогодні про таке. Майже без стелі. Через протікання застарілого даху на Коксовій 6, стеля верхнього поверху будинку на межі руйнування. На одну історичну будівлю у Дніпрі поменшало. У рамках будівництва нового комплексу знесли маєток, якому 124 роки. Кіно з автівки. Перший автокінофестиваль відбувся у Дніпрі. Всі стрічки українські. Із 1 серпня Україну поділили на кольорові зони за рівнем небезпеки зараження коронавірусом – від зеленої до червоної. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зробив акцент, що місцева влада може тільки посилювати карантинні умови за необхідності та в жодному разі не пом'якшувати. Дніпропетровська область зараз у зеленій зоні, але це не означає, що карантин скасовано. У нас діють такі обмеження. Потрібно носити маску чи респіратор у громадських місцях. На масових заходах має бути не більше однієї людини на 5 квадратних метрів. Кінотеатри і театри можуть працювати із наповненістю на 50%. Громадський транспорт перевозить людей тільки на місцях для сидіння. Жовта зона включає обмеження зеленої та додається заборона відвідувати установи, в яких перебувають літні люди. Помаранчева зона, окрім тих обмежень, які в жовта і в зелена є, ще забороняється діяльність закладів розміщення, крім готелів, діяльність розважальних закладів та закладів харчування в нічний час, планові госпіталізації в лікарнях, спортзали, фітнес-центри, заклади культури, дитячі заклади оздоровлення і відпочинку. Встановлюється жорсткіше обмеження для масових заходів. Одна людина на 20 квадратних метрів і не більше 100 осіб. В червоній зоні додатково до того, що я перелічив, забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти, закриваються ресторани, торгово-розважальні центри. У червоній зоні діють найбільш суворі правила – це жорсткий карантин. І в усіх зонах, крім червоної, із 1 вересня запрацюють школи. Також за новими правилами. Правила та рекомендації вже опублікувало Міністерство освіти та науки України. Що про це думають вчителі, директори, шкіл, батьки і, власне, учні? Ми розкажемо вам у вівторок у випуску новин о 18:15. Журналісти 9-го каналу збирають думки. За вихідні у Дніпропетровській області коронавірус діагностували у 25 людей. Із них 15 хворих у Дніпрі, 6 у Кривому Розі, 2 у Новомосковську. У Верхньодніпровському та Апостолівському районах по одній людині. Помер один хворий. Загалом в області захворіли 1438 людей. 29 померли. 1116 пацієнтів одужали. За минулу добу в Україні виявили коронавірусну інфекцію у 990 осіб. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 73 158 людей. З них 5163 дитини, а також 8799 медичних працівників. При цьому загалом одужало 39 876 осіб, а летальних випадків – 1738. Трьох тяжких хворих на коронавірус зараз лікують в обласній лікарні імені Мечникова. Одній пацієнтці 83 роки. Вона дихає за допомогою апарату штучної вентиляції легень та харчується через трубку. За останню добу лікарям вдалося стабілізувати її стан. Другій пацієнтці 56 років. Вона потребує штучного виведення продуктів життєдіяльності та надлишкової рідини із організму. Її проводять цю процедуру щодня. І ще одна хвора вагітна, їй 19 років. Вона має двосторонню пневмонію COVID-19. У нас в настоящее время с 11 больных, которые у нас лечатся, они все тяжелые. Слава Богу, один идет на поправку, мы уже даже готовим потихонечку ее к выписке. Трое крайне тяжелых пациентов. Другие пациенты, которые были тяжелые, идут на поправку. Я думаю, что вот в ближайшее время, к концу недели, мы начнем их выписывать по одному.
У лікаря-інтерна, якого побили на набережні Перемоги у Дніпрі, виявили ішемічний інсульт. Юрію 25 років. У ніч на 30 липня він сидів із двома друзями біля гуртожитку архітектурно-будівельної академії. До компанії підійшли троє незнайомих, зав'язався конфлікт. Юрію травмували голову, проте за допомогою він звернувся не одразу. Через день його у важкому стані доставили у лікарню імені Мечникова. Права частина тіла була паралізована, у мозок стався крововилив. Аби врятувати Юрію життя, черговий нейрохірург зробив трепанацію черепа і видалив частину кістки. Нині пацієнт у важкому стані в реанімації. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Правоохоронці встановлюють причетних осіб, триває досудове розслідування. Відомо, що за медичною допомогою з компанії друзів звернувся лише Юрій. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років або обмеження волі на строк до 4 років. На сьогоднішній день парень залишається ще тяжелий. Он еще на аппаратном дыхании, есть элементы сознания. Плюс в этой ситуации в том, действительно, пациенты, которые молодые, они не имеют той патологии, приобретенной за всю жизнь, чем более люди старшего возраста. То есть будем надеяться, что вот именно молодость, здоровый организм поможет ему справиться с этим заболеванием. Очень важно, чтобы все такого рода травмы обязательно заканчивались приемом врача, потому что люди недооценивают, даже врач, который имеет образование, недооценил состояние, ее привезли скорой, без всяких шансов на выживание. І з повагою до воїнів. У Кривому Розі презентували комплексну програму підтримки родин учасників російсько-української війни. Вона передбачає, зокрема, придбання житла. В обласному бюджеті цього року заклали кошти на 70 квартир для сімей військових. Закупівлю ще 11 профінансує держава. Крім того, більше тисячі бійців до кінця року зможуть оздоровитися у санаторіях або пройти реабілітацію. У рамках програми для учасників бойових дій на Донбасі доступна також безкоштовна правова допомога, освітні курси, розваги та спортивні змагання. Долучитися до активностей можна через управління із питань воїнів АТО Дніпропетровської державної адміністрації. Перша сума грошей на придбання житла у місті Кривий Ріг вже надійшла на рахунки казначейства. Ми сьогодні проговорили, зустрілися з родинами, які перші будуть отримувати це житло у свою власність. Вони очікують, що десь у серпні вони куплять ці перші домівки і отримують нарешті свої квартири в місті Кривий Ріг. Я зі своїм сином можу вже жити в своїх жилищних условиях. Мені не треба знімати. У мене уходила майже вся пенсія на те, щоб знімати квартиру. Я ще вибираю, де мені жити. Мені дали прям вибір. Ну, це просто супер. Все для ребят. Почули також ветеранів, що потрібно більш доцільно виділяти грошові кошти на придбання житла, ніж будувати чи реконструювати старе житло. Тому що це вигідніше і доступніше, і краще для людей. На одну історичну будівлю у Дніпрі поменшало. Ввечері п'ятниці, 31 липня, будівельники почали демонтувати 124-річний будинок номер 41 на вулиці Шевченка. На заміну занедбані історичні будівлі має з'явитися, як написано в проєкті, багатофункціональний комплекс «Єрмолаєв-центр». Попередньо забудовник обіцяв зберегти фасад, але згодом цього не зробив. Чому так сталося, дізнавалися наші журналісти. Отак уничтожається історична пам'ять архітектури времен Екатеринослава. Старовинний двоповерховий маєток на вулиці Шевченка почали зносити увечері п'ятниці 31 липня. Інформації про цей дім небагато. Відомо тільки, що звели його в катеринославському цегляному стилі в 1896 році, про що свідчили цифри на фасаді. Думки містян щодо зносу розділилися. Хтось обурювався в соцмережах, інші раділи, що одним занедбаним будинком в місті менше. Але варто відкинути емоції та звернутися до фахової думки. Урбаніст Руслан Ширінов запевняє, історичну забудову зберігати
важливо для ідентифікації міста, при цьому в комплексі. Історична забудова, вона цінується не окремим будинком з таким багатим упорядженням. Тобто будинки можуть навіть бути більш бідними стосовно декору, але якщо вони стоять поруч, формують історичне середовище, то вони цим і є цінними, коли їх багато і відчувається дух міста, дух місця, дух вулиці, відчувається історія на вулиці, коли будинки збережені. А коли тут стоїть багатоповерхівка, тут хрущовка, тут класна історична будівля, вона втрачає свою цінність, на жаль. Зважаючи на цінність будинку і фінансову спроможність міста, існує кілька шляхів для збереження історичної забудови. Можна витратити багато грошей на реставрацію та реконструкцію будинку. Це дуже дорого, але це цінно для міста. Якщо немає грошей, можна позбутися внутрішніх інтер'єрів, залишити фасад на червоній лінії, його зберегти, а вже, власне, будувати нову будівлю за фасадом. І третє рішення, найпростіше для забудовників, це демонтаж будинку і будівництво нового об'єкту на цьому місці. Переважно в Дніпрі, розповідає урбаніст, користуються останнім варіантом. Але у випадку з Шевченка 41 обрали компроміс. На початку року на містобудівній раді Дніпра вирішили, що в рамках багатофункціонального комплексу, що планують збудувати на вулиці Шевченка, фасад цього будинку мали зберегти. Втім, на наявних візуалізаціях фасаду немає. Тож варто дізнатися, чи є дозвільні документи і чому змінили плани. Від коментарів представники забудовника, як і міські чиновники, поки утримуються. Чекаємо офіційної відповіді на наші запити. До самого об'єкту питань немає. Він не гірший за західні аналоги, але дуже шкода, що ця якісна забудова будується на кістках історичної. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Отже, ще один запит від журналістів 9 каналу тепер чекає відповіді. Нарахували їх уже 6. Редактори служби інформації пишуть їх, щоб отримати відповіді на питання, які турбують мешканців міста. Про ритуальні послуги, парковки, спил дерев, бюджет участі, водовідведення будинків, ремонти і таке інше. У живому спілкуванні нам відмовляють. Усі відповіді за поясненням прес-служби тільки у письмовому вигляді. А отже, ми не маємо змоги уточнити чи перепитати. А відтак і дати глядачам відповідь не можемо теж. І далі ще одна тема, що потребує відповіді міських чиновників. Мешканці будинку номер 6 на вулиці Коксова багато років борються із дірявим дахом. У під'їзді от-от обвалиться стеля, а квартири горішніх поверхів постійно заливає дощами. Невеликі ремонти люди роблять самостійно, але впоратися із дахом повинні комунальні служби. Мешканця будинку номер 6 на вулиці Коксова урвався терпець. Звернулися до журналістів. Останні 6 років борються за оновлення даху. Будинок звели у 1946 році. Місцеві понад 70 років не пригадають жодного капремонту. А багато комунікацій потребують заміни. Найбільший клопіт нині – застарілий дах. Він протікає. Через горище вода заливає стелю, і та вже на межі обвалу. Пані Марина розповідає, куди зверталася із цією проблемою. Ми обратились в ЖЕК 34. От, вони приїхали, посмотрели, а к обслідуванню сказали, що зробимо через місяць-два. Потім приходимо, вони говорять, нет средств. Потім передали жилсервіс 2. Ми туди почали ходити, письма писати, все. Вони приїжджали, комісія, лазили туди на чердак, смотрели, сказали, що ми кришу залатали. Но она как текла, и они ничего не делали. Потом уже начала обваливаться потолок. Потолок обваливается, вода течет. На стелі під'їзду обсипається тинк, а пані Марина щодня прибирає це сміття зі сходів. Хвилюється, аби конструкція не впала комусь на голову. Комунальники, в свою чергу, аварійним стан будинку не вважають. Принаймні, не зафіксували цього. Тільки порадили місцевим ходити обережно. Жилсервіс 2 сказав, що ви осторожно ходіть, ну, смотрите вверх і пробивайте. Терміново ремонтувати під'їзд мешканці змушені робити за власні кошти. Якщо якісь проблеми з електричеством, ми купуємо всі щитки, всі ті самі, як їх, ну, коробочки, фурнітуру. Визиваємо електрика, він робить, складаємося з під'їздами.
Коли шостий будинок на вулиці Коксовій передали на баланс КП «Жилсервіс-5», зв'язок мешканців дому із комунальниками був тільки в телефонному режимі. Мовляв, карантинні заходи. Оттуда приходив молодий чоловік, позвонив мені по телефону і теж обслідував все і сказав, що тече криша, прогнили балки, треба це все робити, будемо все робити. Я потом позвонила ему, говорю, а как и когда и что? Он говорит, ищем, кто это будет делать. Ну, уже прошло месяца два, я звоню на этот номер, никто не отвечает. Щоб дізнатися про подальші плани комунальників щодо об'єкту на вулиці Коксова, редакція новин звернулася до прес-служби міського голови. Там порадили спрямувати запит особисто Борису Філатову. Так і зробили. Тепер чекаємо на відповідь, яку щойно отримаємо, так і оприлюднимо. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Будівництво чи руйнування? Експертиза встановила причину руйнації гуртожитку номер 2 Дніпровської політехніки, що на проспекті Дмитра Яворницького. У Дніпровській прокуратурі заявили – винний підрядник метрополітену. Начебто недбале ставлення керівництва компанії «Лімак» призвело до виселення студентів і мільйонних збитків. Я нагадаю, будівля гуртожитку просіла 5 жовтня 2019 року. Метро залишило студентів без житла. Вадим – один із виселених жильців. 5 жовтня минулого року його гуртожиток на проспекті Дмитра Яворницького почав провалюватися під землю. Хлопець активно допомагав евакуації жильців. Понад 450 студентів мали негайно шукати собі нову оселю. Працював з деякими студентами психолог, тому що деяким було дуже складно пережити переїзд і всі ці емоції. Тому що ніхто не був підготовлений, це був дощ, студенти були напугані, тому що це діти 17 років. Керівники вишу розселили студентів по інших гуртожитках. Вадим згадує, на початку умови в нових помешканнях були жахливі. Довелося жити по четверо в одній кімнаті, а особисті речі вдалося забрати з аварійної будівлі лише за 2 тижні. Згодом міська комісія визнала гуртожиток номер 2 Дніпровської політехніки неаварійним і дозволила студентам повернутись. Втім, у виші вирішили цього не робити. Будівля досі порожня. Як виявилося, не дарма. Будівельно-технічна експертиза Київського науково-дослідного інституту судових експертиз визнала гуртожиток непридатним до експлуатації. Звинувачують у руйнації метробудівників – турецьку компанію «Лімак». Прокурори відзначають унікальність експертизи. Вона підтвердила безпосередньо вину генерального підрядника будівництва Дніпровського метрополітену у просіданні фундаменту та деформації конструкції будинку номер 17 по проспекту Дмитра Яворницького. Прокуратура спільно з СБУ вже повідомила про підозру генпідрядника. Службову недбалість закидають керівнику проєкту та директору компанії «Лімак». Їх підозрюють у порушенні правил безпеки під час будівництва метро. Прокурор каже, це призвело до особливо тяжких наслідків. Тяжкі наслідки виявилися у завданні інтересам НТУ «Дніпровська політехніка» матеріальної шкоди у розмірі більш як 16 мільйонів гривень. Ба більше, директора «Лімака» підозрюють у підробці службових документів. За словами прокурора, наразі вирішується питання про оголошення підозри ще й комунальному підприємству «Дніпровський метрополітен». А компанія «Лімак» має виконати низку робіт, аби повернути гуртожиток у робочий стан. Анна Марія Чебиряк, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. 300 тисяч гривень за 4 дні зібрали українці на допомогу нашому земляку, 21-річному Данилу Татарінцеву. У хлопця діагностували саркому м'яких тканин руки. Частину кінцівки вже ампутували, далі була ремісія, але тепер хвороба прокинулася знову. Друга операція коштує 700 тисяч гривень. Складність у тому, що зібрати суму потрібно швидко. Данил вже у Німеччині і вже готується до маніпуляцій. Тиждень тому ми розповідали історію подопічного нашої програми «Дніпро Добро». Дякуємо всім, хто відгукнувся. І сьогодні нагадаємо ще раз, можливо, когось із вас зацікавить наш аукціон.
Данило народився у Кривому Розі. Вищу освіту здобув у Дніпрі. Місяць тому отримав диплом бакалавра з міжнародних економічних відносин. З дитинства захоплюється футболом. Останні кілька років займався паверліфтингом, брав участь у змаганнях з кіберспорту. Тренування довелося припинити. У руці Данила виявили саркому. В Україні з самого початку мені хотіли назначити терапію, тобто хіміотерапію, але посвідчуючись зі всіми врачами, в тому числі і з Мюнхена, майже всі в один голос говорять, що от іменно саркома, не рак. Він не подається взагалі хіміотерапії. У лютому Данилу ампутували частину руки до третьої чверті передпліччя. Після першої операції були всі обслідування, всі перевірки. І як би воно показувало, що все добре. 4 місяці пройшло після першої операції, і обслідування показало, що є якесь новообразування вище в біцепсі. Воно було як в спящому режимі, і воно було настільки м'яке, що обслідування не могли показати. Тобто це не метастази, це ну, як-то таке новообразування, яке стало активним. І тобто треба його убрати, а убирається це тільки ампутації. Зараз Данило у Мюнхені сам, без рідних. Хвилюється, бо наступна операція має бути вже 3 серпня. Її вартість – 700 тисяч гривень. Дев'ятий канал підтримує Данила і долучається до термінового збору коштів. У нас залишилось чимало лотів від аукціону допомоги Міші Грязнову. Це вишивки, прикраси, біжутерія, картини, книги тощо. Тепер благодійна акція має новий гештег – аукціон Даня. Є дві дуже класні пропозиції від Юлії Гуліцької. Це малюнок Міхенді на руці і це заняття з баланс-йоги. 3 заняття з баланс-йоги, індивідуальні, одне вже викупили, залишилося 2. Ну, тобто можна чомусь повчитися, наприклад, позайматися і ще й принести користь і, ну, і собі. Перевести кошти можна також на рахунки, що ви бачите на екрані. Карти закриті на зняття, банк попереджений про мету збору. Гарантують його прозорість і захищеність. Якщо все вдасться, каже Данило, то збиратиме на протез. Хоче продовжувати розвиватися у кіберспорті, а надалі, можливо, повернутись у спорт реальний. В майбутньому планую повернутися все-таки в пауерліфтинг, щоб і себе доказати, і людям, які теж попали в сложную ситуацию, как-то мотивировать их и давать силы для продолжения того дела, которого они хотят и любят. Георгій Марков, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Зануритись у пригоди, замислитися над лірикою чи насолодитися комедіями, не виходячи з автівки. Перший автокінофестиваль відбувся у Дніпрі із 31 липня по 2 серпня. За 3 фестивальні дні показали 9 стрічок. Усі вони українські. Раніше їх презентували на міжнародних фестивалях. Перед кожним фільмом глядачам пропонували спеціальні відеозвернення від творців кінокартин. Організатори заснували цей фестиваль і для популяризації українських фільмів, і для безпеки глядачів. Чи сподобалася дніпрянам така ідея, дізнавався Влад Яценко. Отже, для усіх, хто щойно приєднався до нашого фесту, я нагадую, що для комфортного перегляду вам необхідно налаштуватися на хвилю 99.7 FM. Пані Євгенія вже третій день відвідує автокінофестиваль «Fest in Car 2020». Розповідає, раніше про такий формат лише чула, і то з-за кордону. Новий світ це робить. Треба нас доганяти. Можна після роботи приїхати, там десь по дорозі там піцу, все сісти і, ну, зручне крісло, тобто ніхто не чавкає поруч. Євгенія переглянула всю програму фестивалю. Третій день розпочала стрічка «Гетьман» режисера Валерія Ямбурського про любов Богдана Хмельницького до молодої польки Гелени Чаплинської. Шляхетна дівчина, вона без запрошення не виходить. На «Гетьмана» ми прийшли, тому що ми ходили в кіно на Захара Беркута, і, ну, мені дуже сподобалося, і я очікую десь такі ж вражень. Дніпрянка Наталя приїхала на «Fest in Car» з дітьми. Зізнається, рідко доводиться бувати в кінотеатрах, але автокіно – зручний формат для перегляду. Остатися не захотіли. Ну, тобто проблематично просто вибратися в кіно, коли діти не відпускають настільки. Бабушка, вона все одно бабушка, вони чувствують, що мама.
начинает посреди сеанса звонить, что мама, давай приезжай обратно. Завдяки фестивалю пані Наталі вдалося не лише відпочити, а ще й познайомитися з українськими стрічками, які до цього вже бачили на міжнародних кінофестивалях. Хороші фільми. Я, чесно, в кінотеатрах не дуже наші українські кінематографи пам'ятаю, але інтересно посмотрети. На перший в Україні автокінофестиваль національного кіно зареєструвалося більше 500 автівок. В кожній з них від 2 до 5 людей. Організатори розповідають, хотіли створити безпечний простір для глядачів та познайомити їх з якісними українськими стрічками. Це, по-перше, дуже якісно технічно створене кіно. Це перший основний був критерій. Друге, це фільми різних жанрів. Тут є і комедія «Дзідзі контрабас», є драма «Додому», є документальний фільм «Українські шерифи», і є навіть фільм з дніпровськими корнями «Гетьман». Вікторія вирішила стати волонтеркою фестивалю, щоб долучитися до розвитку культури Дніпра та познайомитися з цікавими людьми. У кожного з нас є свої обов'язки, але в перервах ми знаходимо час поспілкуватися. Під час карантину всі вже засиділися вдома, і це дуже гарна нагода повеселитися десь, не порушуючи карантинних норм. Відвідувачі кажуть, приїжджали б на кінопокази у такому форматі навіть після карантину. Тут можна познайомитися з кимось, тут можна обсудити, тобто потім пообщатися. І це, ну, вихід в світ, хоч і в такому, ну, достатньо, да, ізолірованому, що ли, форматі, але все одно це не вдома. Свіжий воздух все-таки, ну, більш-менш. І, не знаю, все ще в закритому пространстві, не контактуєш з іншими людьми. Перше, це романтично. Тому що можна приїхати з другою половинкою, покласти ноги отак прямо, купити попкорн, можна говорити на будь-якому рівні гучності. Через тиждень ми зустрінемося з вами в цьому місці, і ви відповісте мені тільки на одне питання. Чи сталося у вашому житті чудо? Fest in Car 2020 зібрав чимало прихильників. Тепер організатори натхненні зробити фестиваль щорічним. Владислав Яценко, Олександр Наумов, новини 9 каналу. У понеділок, 3 серпня, зняли усі питання навколо призначення головного тренера спортивного клубу «Дніпро-1». Протягом минулого тижня було безліч чуток про те, що новим керманичем «Дніпро-1» може стати Віктор Скрипник. Але Дмитро Михайленко і надалі продовжить працювати на посаді головного тренера зі своїм тренерським штабом. Про це та інші спортивні новини докладніше в огляді Анатолія Шинкаренка одразу після випуску новин. А у мене на цю мить всі новини. Дочекайтеся прогноз погоди та культурний огляд. На все добре, до зустрічі, дякуємо за увагу.